Кішці, яка у торговому контейнері потрапила до Ізраїлю, шукають родину у Хайфі. Представник експедиторської компанії розповів подробиці. Тварина залізла у відкритий контейнер в одному з міст України, в якому саме не вказують, через комерційну таємницю. Три тижні кішка пливла морем серед ящиків цукерок ручної роботи. Ними й харчувалася, прогризла картонні коробки. Від зневоднення її, ймовірно, врятував конденсат. Весь цей час температура у контейнері становила плюс 18 градусів. Знайшли чотирилапу вже в Ізраїлі. Наразі кішка на карантині. Зазвичай двері контейнеру заставляють відкритими, свіже повітря і тому подібне. І просто робітники не замітили. Ні, в Одесі не відкривали зовсім цей контейнер. Це його як закрили у клієнта. Пломбу навішали і так в Ізраїлі тільки відкрили. Кішка наїлась цукерок щонайменше на декілька тисяч доларів, кажуть експедитори. Загалом вартість контейнера становить майже 100 тисяч доларів. Весь товар тепер, вочевидь, доведеться ліквідувати, припускають перевізники, бо присутність там кішки свідчить про порушення санітарних норм.